Вимагав щомісячну данину, на чому й погорів. Які дві дороги об'єднають в міжнародну та де висадили перші весняні клумби. Як завжди про важливе у випуску новин прямо зараз. Добрий вечір. За хабар у розмірі 10 тисяч гривень затримали заступника начальника Центрального міжрегіонального управління Укртрансбезпеки Кіровоградщини. Той вимагав від перевізників міста та області щомісячно платити йому гроші, а натомість обіцяв не перешкоджати роботі підприємства та не складати протоколи. Чоловіка затримали після отримання хабаря за травень від одного з перевізників обласного центру. Зараз у справі тривають невідкладні слідчі дії і вирішується питання щодо оголошення підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Триває слідство. В одну міжнародну об'єднають дві траси, що проходять через Кіровоградщину. Це Стрий, Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка та Знам'янка-Луганськ і Зварине. Довжина нової траси майже 1500 кілометрів. Ця дорога стане найкоротшим маршрутом, який з'єднає схід і захід України. Її будують в рамках програми «Велике будівництво». Які роботи вже виконані та коли їх планують завершити, Ірина Вернигора дізнавалась. Наразі ремонтні роботи тривають на 6-му кілометрі ділянки поблизу Новоархангельська. Тут працюють 83 робітники та близько 30 одиниць техніки. Вони укладають асфальтобетонне покриття. На даний момент ми завершили виконання укладання шару регенерації. Регенерація, тобто це те, що зрізали ми старе покриття, зрізали шар старого покриття, завезли його на завод, додали органічні мінеральні в'яжучі, переробили, уклали шар органомінеральної суміші. В рамках ремонту дороги також триває реконструкція мосту поблизу Новоархангельська через річку Синюху. Тут залили перші 50 метрів цементобетону. Якщо дозволять погодні умови, до кінця тижня повністю буде завершена робота з армокаркасом. І вже 1 травня ми плануємо залити залишок цієї смуги цементобетоном. Далі, після його вистійки, буде влаштування гідроізоляційного шару і потім вже влаштування нижнього шару асфальтобетону. Паралельно тривають роботи під мостом. Ремонтні роботи планують завершити до кінця липня. Пропускна потужність міжнародної траси становитиме близько 50 тисяч автомобілів. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. Міністр освіти призначив виконуючого обов'язки ректора Центрально-Українського педагогічного університету імені Володимира Вінниченка. Ним став Євгеній Соболь. Чоловіка представили колективу під час засідання вченої ради. Посаду обійматиме до призначення нового керівника університету, якого обиратимуть 27 травня. Раніше ректором закладу майже 10 років був Олег Семенюк. Наразі він залишився головою вченої ради. Нагадаю, 4 березня відбувся другий тур повтор виборів в педуніверситеті, у якому переміг Олег Семенюк. Однак пізніше стало відомо про те, що не можна підписувати контракт з людиною, яка вже відпрацювала 2 терміни на відповідній посаді. Незважаючи на складнощі пандемії, дистанційне навчання, наш університет буде тримати такий пріоритетний курс на подальший його розвиток. Якісний набір абітурієнтів, проведення такої масштабної вступної кампанії. Ми дійшли такої згоди і думки, що треба дати можливість вже, зважаючи на те, що я тут постійно якби виконую, так чи інакше, дати можливість попрацювати іншим молодим, ті, хто бачить по-іншому трошки перспективу. Подарунки до Великодня для військових на фронт зібрали небайдужі кропивничани. До волонтерської акції долучилися усі школи і дитячі садочки Кропивницького. Смаколики, продукти, ліки, будівельні матеріали, малюнки та листи з теплими побажаннями бійці отримають вже вихідними. Таким чином волонтери, освітяни, школярі та їхні батьки вирішили привітати захисників зі святами. Співорганізаторка акції Інна Колпак розповідає, підтримують хлопців вже 7-й рік поспіль. По всій лінії розмежування ми обов'язково хлопцям надамо таку нашу підтримку, да, з міста Кропивницького, від наших школярів, батьків, щоб хлопці відчули свято у себе і розуміли, що ми пам'ятаємо, що ми їм довіряємо, що ми їм дуже-дуже вдячні за наші свята, за наш мирний спокій і мирне небо над головою. Коли вони дзвонять, я не знаю. Вони, як діти маленькі, радіють і кажуть: «Ого, а
невже це все нам? А дякуємо за листи. Ну дуже-дуже їм тепло. Півсотні продуктових наборів від депутатів та керівництва Олександрії напередодні Великодня отримали підопічні громадського об'єднання «Віра». Це люди з інвалідністю, для яких особливо важлива постійна увага та турбота суспільства. До продуктового набору входять крупи, цукор, борошно, олія і невід'ємний атрибут свята – Пасха. Крім того, організації передали річний запас миючих і гігієнічних засобів та канцелярське приладдя. Така допомога до свят вже є традиційною, говорить депутат міської ради Віталій Заріцький. Зоя Івановна Беззубова безпосередньо звернулася до депутатського корпусу, безпосередньо до мене, про те, щоб надати допомогу у продуктових наборах для громадського об'єднання «Віра». Дякуючи Кузьменку Сергію Анатолійовичу, безпосередньо Гугенко Юрію Олександровичу, про те, що теж відреагували в першу чергу на дане звернення. Було сформовано 50 наборів до Великодня для людей з обмеженими можливостями. Трипільський храм, залишки якого знайшли поблизу села Небелівка, планують облаштувати в Новоархангельському краєзнавчому музеї. Тут відновлять інтер'єр храму, предмети побуту та розмістять фігури трипільців в автентичному одязі. Вік трипільського храму – понад 6 тисяч років. Він був збудований в 4 тисячолітті до нашої ери. Наразі у музеї представлена частина подіумів, які знайшли під час розкопок. На них стояли горщики для зерна. Нагадаю, майже мільйон гривень на реалізацію проєкту Кіровоградщина виграла у конкурсі від Українського культурного фонду. Ідея дуже гарна, адже вона репрезентує наш район, репрезентує нашу область і взагалі Україну на міжнародному рівні. Тому що якщо можуть приїжджати туристи, дивитися на цікаві дуже знахідки, адже знахідок взагалі Трипілля дуже багато. Як ми знаємо, трипільці спалювали свої житла, спалили вони цей храм за своєю традицією і перейшли на якесь інше місце. Чому вони це робили, досі невідомо. Вся частина поселення, в тому числі храм, знаходиться і зараз під землею. Тобто вони були досліджені, наприклад, і їх закопали назад, для того, щоб законсервували, щоб зберегти. Майже 6 тисяч петуній висадили на клумбах алеї Сакур у Кропивницькому. На посадці квітів працює 8 працівників комунального підприємства «Благоустрій». Квіти садять вже другий день поспіль. Ще 2 тисячі планують висадити на фортечних валах. Частину робіт вже виконали. Наразі петуній удобрили комплексним добривом та здійснили полив. В принципі, вже третій рік тут висаджуємо петунію. Вона тут гарно виглядає і спуска. Кольорова гама тут непогано має вигляд. Вирощуємо самі в оранжереї. Поливати будемо її, якщо така погода, через день. Нарешті сезон квітів прийшов, а чи прийшла справжня тепла погода? На великодні вихідні Марія Тарасенко розкаже. Я ж бажаю всім тепла в душі і благодаті в кожну родину. Квітень завершився на теплій ноті. А що приготував наступний місяць весни та якої погоди чекати на вихідні, зараз розкажу. 1 травня очікуємо мінливу хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ із грозами. Вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 17-22 градуси тепла, вночі 6-11 градусів вище нуля. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься в межах 19-21 градусу із позначкою «плюс». Вночі 8-10 градусів тепла. Вологу компенсує висока температура. На Великдень ніч в Україні буде сухою, зоряною, красивою, а в день 2 травня пройдуть грозові дощі. Але в неділю буде тепло. Всім гарних святкових вихідних та смачної Пасхи!